Протягом певного часу дрібні господарства США були на межі виживання, адже не витримували конкуренції з величезними фермами. Однак у час, коли все більше американців задумуються над якістю харчів, які споживають, малий бізнес переживає певне відродження. Щоправда, утримання власної невеличкої ферми є більше стилем життя, ніж способом заробити великі гроші. Про ферму неподалік американської столиці розповідає Наталія Корпал. В годині їзди від центру Вашингтона існує маленьке господарство, яким вже 30 років володіють Стефані Скудері та її батьки-пенсіонери. Вони є одними з останніх фермерів в районі, де переважають спальні райони та торговельні центри. Ми вирощуємо на фермі головно свійських тварин, які йдуть на м'ясо. Баранину, козлятину, курятину, індюшатину для Дня подяки. Відтак нещодавно ми додали також овочі, оскільки люди просили городину з мого городу. Стефані працює переважно сама, а чоловік і батьки допомагають лише іноді. Більшість її покупців – з найближчих спальних районів і невеликих міст. Ціни на городину тут приблизно такі ж, як і в супермаркетах, але м'ясо коштує вдвічі дорожче. Зрозуміло, що можна піти до крамниці, але коли люди замислюються, що саме вони споживають, то вони йдуть на ферми. Тут можна купити редиску і аспарагус, можна бути впевненим, що це здорова їжа. І якщо всі робитимуть так, то маленький ферм на кшталт нашої буде більше. Ферма Fox Hollow є виключно родинним підприємством. Батько Стефані, Майкл Рор, купив землю на початку 80-х років, коли звільнився з військово-повітряних сил. Відтак він передав її доньці. Стефані сподівається з часом передати її власній дочці, 7-річній Олівії. За словами Майкла Рора, маленькі господарства є важливою традицією. Звісно, ми далеко не такі великі, як супермаркети. І хоч вони також дуже важливі, але люди чують у новинах і самі усвідомлюють, наскільки важливо підтримувати місцевих виробників і споживати здорову їжу. Крім продажів з крамниці на фермі, Стефані також пропонує м'ясо і овочі по інтернету. Покупці можуть замовити продукти на їх інтернет-сторінці або перевірити наявність сезонної городини і ознайомитись із щоденними оголошеннями з ферми на сторінці Facebook. Родина також продає свою продукцію на щотижневих фермерських ринках. Я дуже зайнята і не можу сама вирощувати щось, але волію купувати все свіже. За словами Стефані, останні кілька років вона спостерігає відживлення інтересу до маленьких ферм і купівлі продуктів місцевого виробництва. Втім, вона відзначає, що фермерство є нелегким і малопередбачуваним способом життя. У моєму випадку нам вистачає, щоби я лишилась вдома з донькою. Я можу брати собі невелику зарплату, якої вистачає на виплату комунальних послуг. Але якби не мій чоловік, який працює на капіталістському пагорбі, я би не змогла на це прожити. Але попри усе, Стефані сподівається, що Fox Hollow залишиться родинною фермою, щоби годувати місцеву громаду і власну родину. Наталія Корпал, Голос Америки. Станом на 2009 рік у Сполучених Штатах діяло 2 мільйони 200 тисяч ферм. 83% з них – це малі господарства із річним обігом до 100 тисяч доларів.